Дуже дякую, колеги. Ну, насамперед, для мене велика честь вітати всіх наших друзів, які підтримують наше МФО і підтримують вільну Ічкерію. Наше МФО має саме таку назву. Я хотів би привітати, зокрема, Джамбулата Сулейманова, з яким ми вже давно співпрацюємо, не один рік, у тому числі на такому майданчику, як Парламентська асамблея Ради Європи. Я хотів би наголосити на тому, що наше співробітництво з єдиною силою, яку представляє Джамбулат Сулейманов, це є свідченням. Це по суті можна сказати, що це дійсно перші такі офіційні контакти на такому рівні, парламентському рівні, на рівні парламентської асамблеї Ради Європи. І ми вже давно співпрацюємо. Наше МФО Вільна Ічкерія, як сама назва вказує на це, ставить за мету підтримку демократичних сил Ічкерії, чеченського народу, які ведуть національно-визвольну боротьбу проти російської агресії, проти російської окупації. Було дуже багато зроблено. Ми продовжуємо боротьбу. Я думаю, що і Джамбулат може розповісти, наприклад, про те, як приймалася дуже важлива постанова стосовно геноциду чеченського народу. Я хотів би теж наголосити на тому, що Джамбулат відіграв дуже важливу роль, коли йдеться про підготовку цього важливого тексту, історично важливого тексту. Ми продовжуємо нашу співпрацю, є дуже багато планів, і найближчим часом ми зустрінемося на майданчику Парламентської асамблеї Ради Європи. Я хотів би теж сказати про те, що ми співпрацюємо в рамках, в контексті боротьби за права поневолених народів Росії. Ви знаєте, є спеціальна ТСК, яка займається цим питанням, але також це питання дедалі більше стає в центрі уваги Парламентської асамблеї Ради Європи. І я сподіваюся на те, що невдовзі буде створено спеціальну платформу вільних народів в рамках ПАРЕ. І якраз наш колега, наш друг Джамбулат Сулейманов, він відіграє провідну роль. Я хотів би бачити його також, його особисту участь в цій платформі. Дякую, колеги, за вашу увагу, дякую за підтримку. Ми продовжуємо нашу боротьбу. І я впевнений, в успіху нашої спільної боротьби. Дякую за увагу. Дякую.